Невмотивованість дітей до навчання – один з найбільших викликів, з яким стикаються вчителі, розповідає лектор форуму Євген Чікушкін. Чоловік – представник християнського навчального центру. Каже, його лекція називається «Чути і бути почутим». Діти хочуть жити вільно. Одна з таких питань, які піднімалися, це те, що багато дітей сьогодні говорять, що «А на що воно мені?». Мені це ніколи не знадобиться. Немає комунікації, це те, що говорили. Є булінг присутній, з цим стикаються вчителі, стикаються діти, що десь трошки в когось щось краще виходить, ми краще це повернемо таким чином, щоб опустити дитину і так далі. Тобто це ті виклики, з якими стикаються вчителі. Цю лекцію відвідав вчитель фізики Роман Вітяк. Чоловік працює в школі понад 30 років. Каже, під час заходу дізнався кілька методів, як покращити взаємодію з учнями. Мені подали ідею непогану, оскільки не вмію списувати. Треба очолити цей процес, щоб навчити дітей списувати. Ну, але це не є, мається на увазі, щось негативне, так? Навчити будь-чого, будь-якої справи – це є позитив. Навіть такої. А це лекція з музикотерапії. Її проводить Оксана Гіль. Жінка розповідала вчителям, як за допомогою музики покращити емоційний стан учнів. Музикотерапії можна дуже легко застосувати, інтегрувати у будь-яку навчальну дисципліну, адже це такий важливий інструмент, який допоможе налаштувати правильно учнів. Тобто, якщо якась є важка самостійна чи контрольна робота, і потрібно потім докупки зібрати усю інформацію або налаштувати дитину на позитив, можна за допомогою музики, яка триватиме 2-3 хвилинки, цього більш як достатньо, аби їхній емоційний стан стабілізувати. На форум з Борщева приїхала Леся Загдай. Ми завжди приймаємо щось нове, бо чогось універсального немає. І якщо ми це впровадимо в себе, то я думаю, що будемо завжди, наша країна буде йти вперед і буде найрозвинішою в світі. Координаторка форуму, директорка Тернопільської школи номер 19 Лідія Бачинська розповіла, на форум зареєструвалися близько 200 вчителів. Тему для форуму, каже жінка, обрали ще восени минулого року. Відтоді готувалися до заходу. Ми не спілкуємося винятково з психологами. До нас приїхали вчителі початкових класів, заступники, директори. Тобто абсолютно різна кваліфікація вчителів у нас є, бо тема їм близька. Як себе не вигоріти, як допомогти дітям, як правильно спілкуватися з батьками, як себе тримати в руках, як працювати в укритті. Це всі теми, які зараз дуже актуальні для вчителів. Тому абсолютно, і нехай воно звучить психологічний лікбез, але основна ідея була покликана – почуй мене, я можу тебе навчити, я можу тебе послухати, або я хочу навчитися. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.